Засідання дали міським районним судом міста Києва. Слухається адміністративна справа відносно Новікова Сергія Леонідовича за частиною 7 статті 121 Кодексу України про адмінправопорушення. Хто з'явився? Особа притягується до відповідальності Новікова за хибу та його захисник. Справа слухається судом у складі головуючого судді Домарєва при секретарі Ткачі. Роз'яснюється право відводу, будь ласка. Захист і... Немає, ваша честь. Довіряєте. Новіков, Сергій Леонідович, піднімайте. Немає, ваша честь. Права, обов'язки знаєте? Знаю. Зрозумілі учасники знають права. Сідайте, будь ласка. Які заяви, клопотання перед початком розгляду справи є, крім тих, які ми раніше долучили до матеріалів? Через канцелярію подані письмо. Все долучено, так. Можемо розглядати, переходити до розгляду. Ваша честь, немає самих поліцейських, і ми минулого разу... Так, задовольняли клопотання, є таке, ми їх викликали, але сьогодні не з'явились. Але ми можемо розпочати сьогодні, з'ясувати вашу позицію, а потім зробити перерву, і не обов'язково ці справи розглядати в присутності поліцейських. Ми їх можемо допитати як свідки, це я вам роз'яснюю. Ваша честь, але в судовій повістці, яка мені надійшла від Дарницького суду, написано, що у справах про адміністративне правопорушення наслідки неявки сторін передбачено статтею 185 прим. 1. Сергій Леонідович, послухайте мене, будь ласка. Так. Ви хочете, щоб ми застосували за неявку якісь заходи? Так, ваша честь, це є неповагою до суду. Я зрозумів. Суд ухвалив повторно викликати поліцейських в наступне судове засідання, оскільки ми не знаємо причини неявки. Це можуть бути поважні причини, вони можуть бути на службі, задіяні в якихось заходах і таке інше. Але ми повторно викличемо і з'ясуємо причину їх неявки в судовому засіданні. Інших немає заяв клопотань? Немає, ваша честь. Переходимо до розгляду справи. На адресу Дарницького районного суду міста Києва надійшов протокол про адмінправопорушення, складений працівниками патрульної поліції 10.02.19 року. Значить, протокол 1666-04. В протоколі зазначено, що 10.02.19 року о 10.55 водій Новіков Сергій Леонідович керував транспортним засобом та здійснив зупинку з порушенням правил дорожнього руху, номерний знак та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, що не належить такому транспортному засобу, не відповідає вимогам стандартів. І на думку працівників патрульної служби, водій вчинив адміністративне правопорушення, порушення вимог пункту 29.31 правил дорожнього руху України, за що передбачена відповідальність частиною 7 статті 121 Кодексу України про адмінправопорушення. Сергій Леонідович, піднімайтесь, будь ласка. Вам зрозуміло, про що йде мова? Да, ваша честь. Зрозуміло. Ваше ставлення до цієї події, чи визнаєте себе винним, не визнаєте, чи визнаєте частково? Ваша честь, не визнаю я себе винним взагалі, тому повністю. Повністю. Да. А тепер вам надається можливість обґрунтувати свою позицію. Будь ласка, обґрунтовуйте. Даний протокол був сфальшований. Як ви тільки щось сказали, що мене патрульна поліція зупинила, ніхто мене не зупиняв. Я стояв на узбіччі, ніякої зупинки немає. Ми подали доказу, відповідь з департаменту транспорту і інфраструктури. Там є карти, є розставлені дорожні знаки, там зупинок немає. Тобто це патрульний екіпаж, який до мене ставиться упереджено. Це колишні гаїшники, які проникли в поліцію, і я з ними стикаюся не перший раз. Даним екіпажем були повністю порушені мої процесуальні права, це є на відео, диск з відео ми залучили також до матеріалу справи, це через канцелярію. Я викликав, також на відео є, я викликав інший екіпаж патрульної поліції по 102, але, на жаль, інший екіпаж, який би розглянув там якоби моє правопорушення неупереджено, не з'явився взагалі. Тобто на виклик 102
патрульна поліція не приїхала. Я також надав копію свідоцтва, можу надати оригінал для звірки, що даний автомобіль є службовим автомобілем полку патрульної поліції особливого призначення Київ, який закріплений за волонтерською організацією армії СОС. І також мені не зрозуміло, якщо мене притягують до відповідальності за номери, це номери МВСовські. Я хотів би, щоб на моєму місці або там співвідповідачем, якщо це МВСовські номери, і патрульні поліцейські вважають їх незаконними, що вони не належать цьому транспортному засобу, щоб відповідачем було Міністерство МВС. Тому що ми всі знаємо, що ці номери ввів міністр МВС Арсен Борисович Аваков у 2015 році для добробатів і волонтерів. І усне клопотання у мене також викликати в судову залу для надання свідчень Арсена Борисовича Авакова, щоб він пояснив, що це за номера, що це за автомобіль. Таких автомобілів по Києву їздить багато, тим більше в зоні АТО. Ми часто їздимо, от приїхали також волонтери, учасники бойових дій. Я можу надати кучу фотографій, де там і в Києві їздять такі автомобілі. Навіть на таких номерах їздить депутат Верховної Ради Микола Гаврилюк. Чомусь патрульні поліцейські не реагують на такі випадки. Тому вважаю, що протокол повністю сфальшований, мені не дали з ним ознайомитись. Мені не дали написати пояснення, мені не дали скористатися фахівцем в галузі права, не надали листочка навіть, щоб я написав пояснення, не дали підписати протокол. Це все процесуальні права, порушення моїх процесуальних прав. Все, ваша честь. Все у вас, будь ласка, захисніть. Постійте, будь ласка, питання до вас буде. Ваша честь, коротенько, я надала... Ні, питання, особи. Питання є до особи? Ні, питань немає. Дякую. У мене дві питання. Скажіть, будь ласка, ви сідайте, захисник. Угу. Кажете, оригінали є у вас, да? Так. Дайте, будь ласка. Я до цього часу користуюся цим автомобілем. Їжджу в зону АТО. Ні, то не тільки в зону АТО. Завтра в дитячий будинок, наприклад, нам потрібно їхати. Зону АТО ми їздимо більшими автомобілями, а даними невеличкими автомобілями їздимо в госпіталя з пораненими, збираємо. Дякую, сідайте, будь ласка. Захист, позиція ваша. Ваша честь, моя позиція такова, що Новіков Сергій Леонідович не вчиняв умисного знеобережності ніякого правопорушення, яке передбачено частиною 7 статті 121 КУпАП. Тобто він самовільно не кріпив номера, не змінював. Він використовував номерні знаки, які йому видані на підставі наданого свідоцтва тільки що, і як зазначено Новіковим, МВС України запровадила такі номери на зеленому фоні, тобто ніякого правопорушення він не вчиняв ні умисно, ні з необережності. Тобто використовував номерні знаки, видані Державною установою України, Міністерством внутрішніх справ. Також хочу зазначити, що існує доказ того, що Новіков цього правопорушення не вчиняв. Своїми діями представники патрульної поліції, які склали протокол, лейтенант Доценко Микола Леонідович. І доказом цьому слугує наступне. Частиною першої статті 265.2 КУпАП в разі наявності підстав вважати, що водієм вчинено порушення, передбачено
в тому числі частиною 7 статті 21, працівники поліції тимчасово затримують транспортний засіб шляхом блокування або доставляють його на зберігання на спеціальний майданчик чи стоянку. І про тимчасове, другий момент, про тимчасове затримання робиться відповідний запис у протоколі про адміністративне правопорушення. Оскільки цих дій не вчинено, як ми бачимо, транспортний засіб не затримано, на штрафплощадку не доставлено, і про тимчасове вилучення в протоколі не зазначено. На моє переконання, це свідчить про те, що правопорушення передбаченого частиною 7 статті 21 КУПАП Новіков не вчиняв. Ну, власне, все, це два моменти, що правопорушення не вчинено самовільно, ніяких номерів Новіков не використовував, не закріплював, не змінював, ніяких дій з ними не проводив, отримані ці номери на законних підставах, і порушення статті, частини першої статті 265.2 КУПАП працівниками поліції не вчинено певні дії, які повинні були би бути вчинені, якщо б Новіков вчинив правопорушення, передбачено статтею 121 частиною 7. Тобто, на моє переконання, це свідчить, що такого правопорушення не було. І істотним є такий момент, що, зазначу, моя така думка, що працівники поліції обов'язково мають бути присутніми на судовому засіданні, дати свої свідчення, оскільки в протоколі є посилання на постанову НК-374-283, вона відсутня в матеріалах справи, і посилання на відео з бодікамери АА-00-759. На моє переконання, без дослідження цих доказів, повний та всебічний розгляд і неупереджений розгляд справи просто неможливий. Ще зазначу, що до матеріалів справи я додала копію адвокатського запиту до МВС України щодо законодавчих підстав про видачу номерних знаків для транспорту на зеленому фоні. Відповідь ще не отримана, вона буде надана, долучена до матеріалів по мірі її надходження. А також в управління поліції Дарницького району також мною надано адвокатський запит щодо складення постанови або іншого, можливо, протоколу відносно Новікова у цей день 10.02.2019 по проспекту Григоренка 1/7. На моє переконання, ці докази, які відповіді на адвокатський запит мають бути надані в обов'язковому порядку за ненадання відповіді передбачена адміністративна відповідальність. І тому ці докази будуть також відігравати важливу роль при розгляді даної справи. Все. І все, що ви просите в вашій позиції закрити провадження про адміністративне. Так, я у будь-якому випадку прошу закрити провадження по справі про адмінправопорушення відносно Новікова Сергія Леонідовича в зв'язку з відсутністю в його діях складу злочину. І ще такий момент, ваша честь, щодо адміністративного правопорушення. Так. І ще такий момент, як зазначив Новіков, він був зупинений, не був зупинений, а він уже стояв за цією адресою, тобто нікуди не їхав по проспекту Григоренко 1/7. Працівники поліції підійшли, і на відео, і зі слів Новікова вбачається, що працівники поліції звинуватили його в зупиненні в непередбаченому до цього місці, тобто інше правопорушення, не використання начебто незаконних номерів. Тому я долучила до матеріалів справи в своєму клопотанні, просила долучити запит на інформацію і, відповідно, відповідь Департаменту транспортної інфраструктури Київської міської держадміністрації, де зазначено розмітка доріг, що там як такової дороги не передбачено, тобто це на викопіюванні карт міста Києва вбачається. Тобто це слугує доказом того факту, що в цьому місці зупинка не заборонена. Тобто правопорушення, порушення правил дорожнього руху, яке передбачає зупинку в непередбаченому для цього місці, його не існує. Ну, на все.
Все у вас, да? Так. Дякую. Скажіть, будь ласка, оці, на цих відео, що ви долучили, ну, власне, ви їх зміст знаєте, тобто можете прокоментувати. Що це доводить? Там повністю відео, яке було в прямому ефірі, з місця події. Ага. З місця події і... Воно загально доступне, так? Так, да, доступне. Воно в прямому ефірі було. І друге відео – це коментар керівника головного управління МВС Київської області генерала Ценова. Оскільки це вже не, в мене конфлікт з цим екіпажем, не знаю, чому вони до мене так призято відносяться. Коли я був волонтером полку «Миротворець», у мене також були зелені номери, і я звернувся до керівника головного управління МВС Київської області генерала Ценова, щоб він прокоментував. Там є коментар, що номери законні, він... і для чого вони. Я зрозумів. Все долучено, всі матеріали долучені до матеріалів справи. Значить, Сергій Леонідович, поки ви стоїте, сьогодні судом приймається таке рішення. На сьогоднішній день суд вважає достатніми наявність доказів відсутності у вас складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 7 статті 121 Кодексу України про адмінправопорушення. Тому сьогодні приймається рішення про закриття цього провадження за відсутністю складу адміністративного правопорушення. І ще раз звертаю увагу, достатньо доказів, тобто не потрібно ще когось допитувати, витребувати якусь додаткову інформацію, оскільки посилання на те, що ви керували транспортним засобом з номерними знаками свідоцтва про реєстрацію, яке не відповідає загальним вимогам стандартів, це суперечить встановленим доказам у судовому засіданні. І ми вже подивилися практику цього приводу, судову і таке інше. Зрозуміло, так? Так, постанова буде виглядати протягом 3 днів, згідно вимог закону. Помічник зараз вам розкаже, де і коли ви зможете її отримати. І ви маєте право скаржити цю постанову до Київського апеляційного суду протягом 10 днів. І додатково вам роз'яснення, якщо у вас є претензії до працівників поліції, які складали ці протоколи, ви хотіли з'ясувати в цьому судовому засіданні, то у вас є право оскарження дій і цих працівників, але в окремому провадженні судовому, або адміністративному, або ще якомусь там і таке інше. А по цій справі сьогодні приймається таке рішення. Зрозуміло, так? Дякую, все, закінчимо судове засідання. Всього доброго.